Україна вже отримує озброєння з нового пакета допомоги, про який раніше Сполучені Штати оголосили в рамках відновленої програми військової підтримки. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. А після зустрічі у форматі Рамштайн 26 квітня міністр оборони США Ллойд Остін оголосив також про виділення Україні $6 мільярдів нової військової допомоги в рамках раніше ухваленого пакету підтримки України на $61 мільярд. Він зазначив, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні додаткові ракети «Петріот» для її систем ППО, а також антидронові засоби, артилерійські снаряди, ракети і, звісно, матеріально-технічне забезпечення. І це дуже важливо, зокрема, коли мова йде про ракети для ППО, ну і, звісно, про снаряди, яких зараз дуже не вистачає нашим захисникам. І от, за словами президента України Володимира Зеленського, все ж таки за півроку, поки Україна чекала на рішення щодо американської підтримки, російській армії таки вдалося перехопити ініціативу на полі бою. Але, маючи необхідне озброєння, Збройні сили України зможуть не тільки стабілізувати фронт, а й рухатися вперед. Ось така от заява. В попередній годині ми говорили дійсно, що ситуація непроста зараз на фронті. Наші захисники очікують на зброю і дійсно чим швидше і чим більше її буде надходити, зокрема на гарячі позиції, тим швидше нашим захисникам таки вдасться повернути ситуацію на нашу користь. Тим часом заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що польський президент Дуда мав проконсультуватися з урядом, ба більше, власне, перед тим, як казати про бажання розмістити ядерну зброю на території держави. Ось такий от цікавий поворот. За словами заступника глави МЗС, такі заяви начебто зараз наражають Польщу на ризик спрямувати проти неї російські ракети. От на думку Шейна, це питання, власне, щодо ядерної зброї на території Польщі необхідно аналізувати комплексно. Мовляв, спочатку Польща має подивитися, як взагалі виглядає вся концепція безпеки. Ну і чи НАТО, звісно, очікує цього від Польщі. Водночас він сказав, що Польща, вона була б готова розмістити ядерну зброю, але знову ж таки після розмов з союзниками. Така от думка в заступника глави МЗС. Цікава думка, тому що я нагадаю, що дійсно 22 квітня президент Польщі Анджей Дуда заявив, що країна, яка є членом Альянсу і готова до розміщення ядерної зброї на своїй території, зокрема на тлі мілітаризації Росією району Кенігсберг, має бути до цього готова. Але бачимо про те, що розходяться навіть там в Польщі думки чиновників та політиків. Тому мені здається, що ця ситуація, вона теж зараз демонструє те, що все ж таки є у певних польських політиків побоювання щодо ескалації конфлікту, тому що якщо говорять про те, що бояться розміщувати ядерну зброю на території своєї країни через те, що російські ракети можуть по них летіти, то значить це побоювання таки є. І ми про це ще згодом поговоримо. А далі про таке. Україна не планує примусово повертати мобілізованих громадян з-за кордону. Про це заявила міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанишина. Вона наголосила на тому, що надання особистих даних для отримання статусу тимчасово переміщеної особи чи, приміром, соціальної допомоги не означатиме автоматичної мобілізації на фронт. Мовляв, Україна дійсно ухвалила закон про мобілізацію, і ми маємо зараз розуміти, у якому обсязі ми можемо заміняти хлопців на фронті, каже Стефанишина. Зокрема, каже, йдеться про потенціал мобілізації. Це і облік, і інформація. І це першочергова мета цього рішення. Також Стефанишина додала, що у травні до України приїде єврокомісар із внутрішніх справ та міграції Ілва Йогансон, і він вже разом з українською владою буде обговорювати питання подальшого юридичного статусу українців за кордоном. А все через те, що у 2025 році, ми знаємо, має перепинитися дія механізму тимчасового захисту в ЄС. Мова йде саме про тимчасовий захист для українців.